Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Зараз в Україні і в Тернополі, зокрема, діє проект «Каймвела», метою якого є навчання і процесу обезболення під час пологів. І, зокрема, ми зараз поспілкуємося з одним з лідером цього проекту в Україні, керівником цього проекту в Україні, доктором-анестезіологом Олегом Туркутом. А перед тим пропонуємо переглянути тематичний сюжет, присвячений саме цій тематиці. Ми знаходимося у перинатальному центрі матері і дитини. Наразі за моєю спиною в операційній проводять епідуральну анестезію за участі іноземних колег-лікарів. Анестезію українським лікарям допомагав робити Олег Туркут. Він родом з Тернопільщини. Працює у госпіталі Джона Хопкінса в Балтіморі, штат Меріленд. Розповідає про проект. Я беру участь у проєкті «Кібела», який створений для безпечної та комфортної праці, пологів у всьому світі. Ми працюємо разом як партнери в перинатальному центрі, щоб потурбуватися про українських жінок. Завідувач відділення анестезіології інтенсивної терапії Микола Муляр розповідає, чого його команда навчилася в іноземних колег. Є багато нюансів, які нам дуже пригодяться в практичній діяльності. В режим дозування ліків, методика, наприклад, пункції епідурального, спінальна, пункції епідуральної простору, методика спінальної анестезії, нюанси, голочки, товщина голок, ну такі, це неоцінений досвід. Я знаю, мої лікарі мого відділення з задоволенням дискутують з ним, вони замучили їх питаннями. Інна Стецюк-Кравчук та її чоловік Олександр готуються до пологів. Їм також допомагатимуть тернопільські лікарі з американськими колегами. На 41-й тиждень дуже хочеться це все позбутися. Ми спокійні. Ми довіряємо персоналу, ми бачимо, лікар дуже хороший, нам сподобався. Ми свідомо обирали, в принципі, і пологове відділення, так як нас не одне є. І партнерські пологи чоловік підтримує. Це заспокоює. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Ми переглянули сюжет наших колег з новинної, зокрема, з Ньюзруму, телеканалу «ЮА Тернопіля». Вже пан Олег Туркут, лікар-анестезіолог зі Сполучених Штатів, вже і керівник цього проекту в Україні у нас у студії. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Отож, обезболення під час пологів. Існує дуже багато, зокрема, можливо, навіть в українських жінок страхів стосовно цієї теми, тому що одні все ж таки звикли до природнього, можна сказати, моменту. Розкажіть, чим саме це корисно, чи це не є небезпечно, і наскільки, які самі методи використовуються під час, зокрема, пологів, коли йдеться про обезболення? В загалом це є дуже корисно. В моїй лікарні, в Johns Hopkins, Maryland, це є одна з найбільших лікарень в Америці, ми маємо приблизно 82% жінок, хто отримують обезболення. Це є 82. Це є безпечно, це є добре для жінки, це допомагає жінці бути в комфорті в той час, коли вона переходить достатньо великі зміни. Дуже багато жінок переживає за те, чи воно може бути безпечно, чи є якісь довгі побічні ефекти. Їх насправді немає. Що я розказую всім своїм друзям, що якщо 82% американських жінок отримують обезболення, і всі переживають, всі би так переживали би, то ви б бачили б ці побічні ефекти чи по фільмах, чи по телевізору, чи десь-небудь. Цього насправді немає. Є великі страхи того, що українську жінку можуть паралізувати або щось таке. І цього насправді не стається. Паралізації не відбувається. Не відбувається. Є страхи, що жінка не може кормити груддю після обезболення. І це теж повністю... Такий міф. Міф. Ми часто зустрічаємо дуже багато міфів. І одна з наших великих робіт є говорити і розказувати, що є міфи і що є справжні риски. Пане Олеже, а коли саме в Сполучених Штатах вперше була застосована ця технологія, і на чому вона полягає? Це, я так розумію, це введення препаратів, певно, так? Так. В нас проводиться вона вже з 70-х років. В пологових будинках в нас є стандартна практика від 80-х років. Це не є зовсім нова технологія. Це є використовування епідурального обезболення. Це малесенький катетер в спину, де він переходить дуже близько до нервів, які постачають живіт і ноги.
воно забирає це болове відчуття. Воно не забирає все відчуття. Тому жінка може далі відчувати натиск, вона може далі народжувати природньо. Вона не засипає, лікарства не переходять до дитинки. Воно просто дає їй можливість мати комфорт в той момент, що вона народжує. Розкажіть, перед саме в Сполучених Штатах, коли перед пологами фактично лікарі запитують, чи адміністрація лікарні запитує жінок, чи вони погоджуються на це. І от якщо ми маємо 18%, які не погоджуються, то чому вони не погоджуються ще на це? Повністю зрозуміло. А ми говоримо з кожною жінкою. Я не хочу, щоб було таке відчуття, що я хочу силувати когось. Ми є вільна країна, ми є країна вибору. І кожна жінка має право вибирати для себе, що їй є ефективно. А чи кожній жінці воно є обов'язково потрібне? Можливо, ні. Але це є її вибір і моя робота як анестезіолог – дати їй зробити цей вибір з правильною інформацією, без страху, і щоб вона знала, на що вона йде. А який відсоток жінок в Америці народжує природнім шляхом, а який завдяки кесаревому розтину? Воно дуже залежить від лікарні. Я в моїй лікарні, вона є лікарні 4-го рівня, в нас є найтяжчі пацієнти. Це є не одна з тих речей, з чим я, напевно, що найбільше гордий. У нас є приблизно 35% кесаревих, все остальне йде природніми швахами. В інших лікарнях, де я працюю, приблизно 25%. Тому більшість всіх жінок народжує природніми шляхами. Тому що головним викликом саме для українських жінок є те, що вони дуже часто навіть просять у лікарів про те, аби робити кесарові розтини, навіть якщо до цього немає передумов, аби, так би мовити, як це, не надто мучитись, тому що всі от якраз і переживають за цей больовий ефект. Мета вашого, зокрема, проєкту в Україні, я так розумію, навчити, провести серію тренінгів для українських лікарів. Розкажіть про... Я розумію, що сьогодні ви вже останній день в Україні, так? Розкажіть про вашу діяльність саме тут. Ми працювали 2 тижні з українськими лікарями. Ми працювали в перинатальному центрі мати і дитини. Ми працювали в 2-й міській лікарні. В добавку до цього, ми мали лекції в Тернопільському медичному університеті 2 місцевих спеціалістів. Також ми їздили по районах, тому що 1/3 жінок в Тернопільській області не народжує у великих центрах, і нам не треба про них забувати. Говорили ми з ними про ефективне обезболення під час пологів, про ефективне обезболення під час кесаревих, тому що так само дуже під час кесарового розтину також передбачається обезболення. Можливо. А дуже часто ми даємо жінкам загальну анестезію в Україні. Так. Це не є світовий стандарт. В мене 95% моїх жінок получає обезболення провідниковими методами, це спінальна анестезія. Тому що воно безпечніше, тому що воно допомагає з болю в післяпологовому періоді. І теж жінка може бути присутня. Сама ідея, що ти носила ту дитинку 9 місяців, і ти спиш в той момент, коли вона народжується, моїм жінкам неприємне. А тут вона може бути разом своєю дитинкою в той момент. Вона може бути перша людина, коли вона побачить, а дитинку вважить її на груди. І вона може формувати ці добрі відносини з першого її секунди народження. Я хочу вас про процес запитати. Коли фактично ви кажете, що це спинна анестезія, так? Коли вона вводиться, коли можна сказати, що жінка вже відчуває той момент, коли вже фактично вона вже не відчуває, що ця анестезія ще діє? Коли втрачається дія цієї анестезії після народження, чи ще повинен період бути після народження дитини, коли вона ще має, не знаю, там 2-3 дні, наприклад, відпочити від цього? Чи... В загальному вона діє 2-3 годинки. В кожної жінки в неї по чуть-чуть інакше, але в загальному 2-3 годинки і вона все проходить. Вона не має діяти 2-3 дні. Жінка має себе почувати повністю нормально. А це є найефективніший метод. Тому що жінка не відчуває нічого нижче своїх сусків вниз. І з другого боку, вона може бути повністю притомна і відчувати себе добре зверху. В Україні яка зараз ситуація стосовно цієї теми, і, можливо, навіть і в Європі, якщо ви маєте показники, які країни до цього, крім Сполучених Штатів, ближче, наприклад, наближаються і цю тенденцію підхоплюють, які навпаки гальмують цей процес? В Європі дуже багато країн користуються цими самими техніками. Вони не є складні, вони не є настільки новітні, а просто треба хотіти їх використовувати. В Україні я бачу, що часто використовують спінальні анестезії на невагітних жінок. Але ідея, щоб обезболити так само вагітну жінку, чомусь не використовується весь час. Це не є те, що немає ефективності. Тобто є спінальна анестезія для іншого виду операції, так? Так.
Так, але чомусь її, я бачу, іноді не використовують два кесарських розтинів, де вона є, напевно, що найефективніший метод. А в загальному я бачу величезний прогрес в Україні. Я виїхав з України, це був 2011 рік, і тоді, від того, що я пам'ятаю, більшість операцій проводилась під загальним наркозом. Зараз я бачу в багатьох центрах, що вона проводиться інакше. Але, з другого боку, це не означає, що Україні треба на цьому зупинятися, і це не є кожен центр. Я думаю, що на Тернопільщині кожен центр, який не буде це проводити, за наступних пару років буде мати величезнішу конкуренцію від тих центрів, які проводять. Тому це мусить бути стандартом. Як вважаєте, окрім вашого проєкту, можливо, це потрібно на державному рівні як розглядати як частину медичної реформи, можливо, навіть спочатку з інформаційної кампанії, тоді, можливо, там з закуплення препаратів, аби жінки на початкових етапах могли цим скористатися, зрозуміти, що це нічого страшного в цьому немає. Ваша думка? Це було б дуже ефективно, якщо ми це могли б робити на державному рівні. Але з другого боку, я сам з Тернопільщини, і я вірю, то, що починати в тому місці, де живе моя рідня, де живе моя сім'я, є важливо. А ми створювали стандарти на різні країни, де ми працювали. Наш проект відбувався в Грузії, в Вірменії. У Вірменії ми зробили національний стандарт по обезболенню під час пологів, під час кесаревих розтинів. Але з другого боку, Вірменія є країна, в якій є 2,5 мільйони людей. В Україні на сьогоднішній день переживає поза 40 мільйонів людей. Це зовсім інакший об'єм проекту. Але ми з цим будемо працювати, і ми бачимо, що наш проект не закінчується цей раз, а що він буде продовжуватися наступних пару років, і за той час це є ті зміни, які ми хочемо провести. Пане Олеже, дуже дякуємо вам за цю ініціативу, за те, що ви до нас завітали у студію, поділилися цією інформацією. Надіємося, що вона була важливою для усіх, хто буде з цією темою стикатися, для усіх жінок, які планують завагітніти, народжувати дитину, або вже, наприклад, мають окремий досвід і, можливо, будуть змінювати саме процес народження. Думаю, що ця інформація для них була важливою і цікавою. Дякую вам, бажаю продовження цього проекту, всього найкращого. Повертайтеся до України частіше, так? У вас чудова українська, також як і англійська, але сьогодні ми все прекрасно справились. А друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Далі у нас рубрика «Витребеньки», яка була і проанонсована, тематична рубрика, яка стосується саме свят, які наближаються, саме Великодня.